Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабучук. І зараз говоримо про таке. Захисне плетиво. У Дніпрі терміново потрібні волонтери для виготовлення маскувальних сіток для ЗСУ. Тож сьогодні в наших гостях Катерина Кравченко та Леонід Русаков, співзасновники благодійного фонду «Гарнізон». Вітаю вас. Добрий день. Ну що ж, по-перше, кілька слів про фонд хочеться почути. І які зараз найбільші запити? Все ж почнемо з маскувальних сіток. Хто перший? Давайте я. Вам дивіться, наш благодійний фонд займається допомогою ЗСУ та вимушеним переселенцям. Що стосується ЗСУ? Ми допомагаємо всім, чим можемо. Це, по-перше, маскувальні сітки, маскування на шоломи, це бафи, це отакі от вже, покажи, будь ласка. Вже теплі балаклави ми виготовляємо, шапки, шкарпетки. Флісові. Все це ми виготовляємо, зараз все це на виробництві, тільки от одну взяли балаклаву показати вам. От. Які ще потреби? Потреб багато, це правда, але саме наш фонд намагається закривати більш точні такі проблеми. Це або побутові, будівничі якісь матеріали, або маскування. Тобто ми поки не займаємося там шоломами, бронежилетами, таким важким. Але от те, що ми можемо, це відшити, зробити маскувальну сітку, харчування, воду, теплі речі, це насправді у нас легко виходить, швидко виходить. І нам потрібні руки для маскувальних сіток, тому що не вистачає, попереду зима, не вистачає їх. Тобто балаклави ми відшиваємо, воду, продукти знаходимо, швидко все відвозимо, а на сітки нам немає кому ставати поки що. Власне, давайте детальніше про сітки, які вони потрібні, що для них потрібно і як вони змінюються, маю на увазі, кольором от саме до зимового періоду. Мабуть, пані Катерино, вам слово. Ну, для сіток нам потрібна постіль, це хебешна тканина, ми її фарбуємо. Змінюється вона тим, що ну, наступає осінь, зима попереду, і ми її фарбуємо у кольори, які на сьогоднішній день актуальні. Осінні. Осінні, так. Тобто на сьогодні це помаранчеві, жовті, трішки зеленого, такі більш коричневі кольору землі, кольори. Ну, на зиму будемо робити вже більше з білим, але теж коричневі. Тому постіль нам дуже потрібна для того, щоб фарбувати її. В цьому у нас є потреба. Якщо говорити про об'єми, як багато вдається зараз робити, і як багато запитів при цьому? Ну, ми намагаємось запити всі закривати. Запитів дуже багато, і хотілося б робити ще більше, чим ми можемо. І, ну, справляємось, поки справляємось, але не вистачає людей нам. Але ми розуміємо, що запитів буде ще більше. Ще більше запитів. Зараз на осінь запит неймовірний, а на зиму нічого не зміниться. Так само потрібні будуть і білі сітки маскування. Їх треба буде виготовляти. Так, їх вже не треба буде так фарбувати, але все одно білі кольори потрібні, біла тканина, і люди, котрі будуть стояти і заплатати їх, вони потрібні, їх треба брати. Щоб одну сітку зробити розміром, умовно, 5 на 2, потрібно 3-4 людини, котрі будуть з 11 до 6 стояти там і плести їх. Але вона буде готова, от з 11 до 5, до 6 точно буде готова. А сітки є різного розміру. 5 на 2, 7 на 4, 8 на 4, 8 на 5, 9, 10 на 5. Різні потрібні сітки. Їх треба плести. Скільки наразі волонтерів у команді і скільки ще потрібно, аби швидше захистити наших героїв? У нас... Окрім нас двох, десь кількість 10-12 волонтерів. Вони не всі плетуть, ні. Загалом плетуть виключно дівчата. Чоловіки у нас займаються дещо іншим, знаходять, нам допомагають знаходити якісь тактичні штуки, привозити або відвозити. От. Дівчата у нас, які працюють, плетуть сітки, вони працюють. Тому вони приходять тільки у вихідні дні та ввечері.
А в ідеалі потрібно кожен день з 11-ї, як і з 10-ї, з першої години, але хоча б мінімум 5 годин на це витратити треба. І ми прекрасно розуміємо, що всі працюють, всім треба заробляти гроші, ми це розуміємо. Але, можливо, через вас ми зможемо знайти ще декількох людей, котрі от кожен день зможуть прийти і допомагати нам. Ми готові годувати людей. Ми готові їх кавою пригощати, чаєм пригощати. В нас тепле приміщення. Це знаходиться в бомбосховищі. Адресу ми не називаємо з мір захисту і безпеки. Але в нас є Wi-Fi, в нас тепло, в нас бомбосховище. Ми нагодуємо, теплим напоїмо і складемо дуже гарну компанію і залишимо гарний настрій. І людина зможе допомогти ЗСУ таким чином. До речі, а наскільки велика кількість помічників, от саме переселенці? Адже не всім все ж вдається влаштуватися на роботу. Ну, а це таке собі дозвілля відволікатися. Я вважаю, також така собі терапія. Угу. Моторику якось розвивати. От. Ну, скільки? Наразі одна людина. Ну, окрім мене. Катерина теж, до речі, переселенець з Харкова. Вимушений переселенець з Харкова. Так. З початку повномасштабної? Так, з 5 березня я у Дніпрі. Ви вирішили тут залишитися? Ну, поки що так. Поки що так. А, власне, скільки людей треба? От ви кажете, що хоча б одну-дві, а от в ідеалі? Ні, в ідеалі потрібно. Скільки? В ідеалі потрібно, щоб робити в день хоча б дві сітки. Мінімум 10 людей потрібно. Мінімум 10. Наш майданчик поки що не дозволяє розмістити 10, але 5 людей можуть стати. І це буде готово, півтори сітки буде за день готово. В ідеалі 5 людей, ми погодуємо їх. Першим, другим. Ми напоїмо їх кавою, чаєм. Вони не будуть думати про те, що вони десь в небезпеці поки що перебувають. Бо це бомбосховище, знову ж таки. Мінімум 5 людей нам потрібно. Кожен день, в ідеалі. Як ще можна допомогти долучитися до процесу, от саме сіток маскувальних? Тканину приносити. Тканину донатити на фарбу або фарбу приносити. Не треба донатити, принесіть фарбу. Ми можемо зустрітися, забрати фарбу у вас, якщо є якісь бентеження за рахунок. Постільна білизна, не синтетика. Основа сітки, сітка рибацька. Яка там? Капронова. Капронова нить. 4x4 клетина. Так, 4x4, 5x5. Ну, в принципі, будь-які розміри. Не дуже маленьке, не дуже маленька клітинка ця потрібна. От такі потреби на маскувальні сітки. Якщо хоче хтось долучитися до цього, ми можемо дати викрайки. Якщо в когось є швейні машинки, то, будь ласка, долучайтеся. Шапки, шкарпетки, балаклави, флісові. Нам так само буду не зайвими зайві руки в цьому питанні. Так само. Знову ж таки, наскільки багато потрібно саме зимового одягу? Чи правило, як у всіх волонтерів, чим більше, тим краще? Ну, дивіться, звичайно. Чим більше, тим краще. Звичайно. Але, ви ж бачите, чутки ходять по всій Україні, що хлопці можуть бути не підготовлені до зими, ТСЕ. Ми не будемо розмовляти про ці чутки, ми робимо свою справу. Нам треба якомога найбільше зробити таких штук, віддати хлопцям, безкоштовно віддати. І хай вони їх захищають, гріють і допомагають знищувати ворога. Скажіть, як же з вами зв'язатися, аби прийти допомогти сітки робити або щось принести? Можна написати на наші особисті сторінки або на сторінку благодійного фонду «Гарнізон» в Фейсбуці або в Інстаграмі. І одразу буде швидкий фідбек, швидка відповідь буде, і все, і так можна прийти допомагати. Можна на наш штаб прийти допомагати нам в розборі, в цих сортуванні допомоги гуманітарної для вимушених переселенців. Це теж там рук не вистачає іноді, треба речі перебрати, окремий там вік одягу скласти, упакувати в коробку, відправити, на це теж не вистачає. Mm-hmm. Надсилають гуманітарну допомогу, їх треба перебрати, посортувати, що, де, куди і як. Що це таке, чим це їдять. Це теж на це потрібні люди. Це теж на цього не вистачає.
Пані Катерино, а власне детальніше розкажіть, будь ласка, про напрямок от саме допомоги вимушеним переселенцям фонду. Ну, взагалі, ми не збиралися цим займатися, але так сталося, коли ми основали фонд, до нас почали звертатися люди. Це загалом мати-одиначки чи багатодітні сім'ї. Ось наразі до нас звернулася жінка, в неї 8 дітей. І з Харкова дівчина, якій народжувати двойню ось на днях, теж вони Сумську живуть. Сумську область відправляли вже. З якими запитами звертаються? Одяг, гігієна та продукти харчування. Ну, по більшій частині це для дітей просять продукти харчування. Медикаменти, засоби гігієни для дітей, теплий одяг вже просять. Так, зміст Суми, не з міста, з області Суми, село Писарівка теж звернулися. Вони на кордоні знаходяться і до них мало хто їздить, і мало що в них є. Теж запит на одяг, на харчування та на гігієну для дітей. Так ми стали потроху збирати, чим можемо, допомагаємо. Ми чітко для себе, у нас є два напрями, це ЗСУ. І вимушені переселенці. Ну, ЗСУ ТРО, я маю на увазі. Ну, то більш не вимушені переселенці. Більше ми допомагаємо тим, хто потребує допомоги. В деокупованих територіях. Тим, хто звертається, так. Ви сказали, що також допомагаєте тим, хто з деокупованих територій. Можете про це детальніше розповісти? Ну, це не взагалі не ми їздимо туди. Їздять дівчата. Ось ми знайшли дівчат, які їздять і співпрацюєте з ними. Так? Так, поступив запит. Там дуже багато дітей, і теж хочеться допомогти діткам передати щось, канцелярію якусь, є щось солоденьке. Це важлива справа, як для мене, бо діти вони ні в чому не винні. Власне, ми, якщо можна так сказати, відсвяткували День захисника. Хочеться від вас кілька слів про те, що так от, які є в міфі, що День захисника. У нас День захисника і захисниць. Захисник України – це не обов'язково той, хто носить військову форму. На сьогодні, я вважаю, захисники і також волонтери, ви, які захищають захисників і цивільних, і надалі. І зараз дуже багато захисників в Україні. Пане Леонідове, кілька слів від вас про те, як потрібно допомагати захищати Україну. А потім ви тоді продовжите. Ну, все ж таки, давайте привітаємо зі святом, все ж таки. Всіх, хто справді захищає, боронить та допомагає захищати нашу землю від окупантів. Ще раз питання, давайте. Як допомагати, так? Що робити, щоб... Так, щоб наші глядачі звернули увагу на те, що не треба не просто вітати, так, з Днем захисника, а й допомагати, захищати. Допомагати тим, хто допомагає захищати і надалі. Насправді, будь-який донат будь-якому благодійному фонду, не нашому, не великим фондам, взагалі, донат – це вже є допомога. Це вже є допомога на звільнення України, на знищення ворога-окупанта, котрий прийшов своїм брудним черевиком на нашу землю. Люба допомога – консерви, вода, теплі речі, бабусі, котрі в'яжуть, теплі шкарпетки, щось, якісь перчатки – це теж допомога. Репост – це теж допомога. І робіть ці репости. Якщо вас просять, якщо ви бачите, що потрібна допомога, робіть ці репости. Вони ж нічого не варті зробити. Два кліки, нічого тут не буде. 100 гривень донату – це вже донат, це вже допомога. Це вже допомога волонтерам і благодійним фондам. Це вже допомога захисникам, котрі в холодних окопах зараз стоять там. Котрих заливає дощ, котрих накривають снарядами. Це вже їм допомога. Білизна, печиво, все, що треба, дивіться, моніторте, заходьте на сайти благодійних фондів, на сторінки в соцмережах, допомагайте. Це ми всі розуміємо, всім потрібно жити, харчуватися, існувати, все ми розуміємо, всі це розуміють. Але, знову ж таки, на 200 гривень ви не помітите по великому рахунку, не помітите, якщо ви скупитесь і віддасте в якийсь штаб, якомусь фонду, або відправите бійцю на... дрон, на бус,
і таке інше. Тому допомагайте, не соромтеся. Любий репост, любий клік, любий донат – це вже допомога. Так. Від вас також кілька слів. Для вас захисник, захисниця України – це? Для мене захисник і захисниця України, ну, це, по-перше, це наші хлопці та дівчата, які боронять нашу країну. Величезно їм дякую. Також це наші медики, теж захисники, бо вони цих воїнів ставлять на ноги. От стосовно того, що Леонід казав про допомогу захисникам, хотілося б ще сказати, є у кожного можливість, є в кожному місці лікарні, де лікуються наші солдати, і можна просто спекти печиво, прийти і завжди порадувати хлопців цим печивом. Не тільки в день захисника і захисниці, так, а просто інший так. День. Так, так, а просто захищати їх так же, як вони захищали нас. Вони наразі лежать і там у лікарнях, і багато хто лежить далеко від дому, і ну, нікого немає поруч. Але зробити приємно, принести печиво чи там якісь резинові тапочки, шкарпетки, бо вони приїжджають без нічого. Це теж дуже важливо. Хоча просто водичку і фрукти принести, вже буде добре. Думаю, хлопцям вже підтримати, буде приємно. Підтримати, подякувати, підняти трошки хоч і бойовий дух. Так. Я дякую вам. А можливо, ще ваш фонд має якусь статистику, підраховував там за ці 7 місяців. Mm-hmm. Аж страшно це казати. За ці 7 місяців там з кільком допомогли, чи є які ці кількості, якщо є такі цифри? Якщо є на цей час це рахувати? Дивіться, я можу відповісти на це питання. Поки ми не зареєстрували фонд до цього, було зроблено більше 50 сіток маскувальних, більше виготовлено більше 400 бафів, більше 300 маскувальних на шоломи, більше там 20 тисяч гривень, 50 тисяч гривень витрачено на харчування, на воду, на доставку цього всього. Як тільки ми зареєстрували фонд офіційно, вже більше 20 ми виготовили маскувальних сіток. Так само десь 100-150 маскування на шоломи, 200 бафів. І от зараз починаємо виготовляти. От всі, в нас є вже запас флісової тканини на це все. От шапки, балаклави, шкарпетки ми це будемо виготовляти. В великих кількостях, сподіваємося. Потрібен той, хто буде це шити, так? Також? Так, якщо у когось є можливість, є спеціальні апарати, такі машини, спеціальні верлоки, котрі можуть це робити, хто вміє це робити, ми надамо викрайку, і людина, якщо захоче допомогти, ми з радістю приймемо цю допомогу. От, і далі по статистиці теж. Бо ну скільки ми багато і води передали, і продуктів, і багато чого насправді передали. Ми вже і закупили гумові чуботи хлопцям, сушилки для взуття закупили. Ще не передали, ще тільки дозбираємо, щоб от вже одразу повідправляти все. Навіть нам передавали так, ці активні навушники, вже поїхали на одне з направлень до одного з хорошого підрозділу. От. Тому багато ми вже що зробили, тому по статистиці, от як я трошки так накреслив, так воно і є. От. Справді багато, це величезна допомога нашим бійцям. Я дуже дякую вам, що до нас сьогодні завітали. В наших гостях сьогодні була Катерина Кравченко та Леонід Русаков, співзасновники благодійного фонду «Гарнізон». Зараз дуже великий є запит на маскувальні сітки, адже вони мають змінюватися відповідно сезону. Тобто влітку були одні, а зараз хлопці потребують зовсім інших кольорів осінніх. Тож, будь ласка, допомагайте руками, матеріалами, чим можете. Також хочу нагадати, що телеканал відкритий, до вас відкритий. На екрані ви побачите номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Дзвоніть нам, пишіть, пропонуйте, все побачимо, на все звернемо увагу. А також за цими контактами ви можете дізнатися про наші інші проєкти. А от, зокрема, знайти цікаву інформацію от саме для вас.
Ми, власне, до вас відкриті. З вами була Анна Гробенчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».